За матеріалами Служби безпеки України, на Полтавщині перед судом постане політексперт-зрадник, який готував замовні статті для російських інтернет-видань. Слідчі СБУ зібрали доказову базу і завершили досудове розслідування стосовно псевдоексперта, який проводив інформаційні диверсії проти України. З даними слідства, полтавець опублікував більше 60 матеріалів на інформресурсах «Одна Родина» та «Фонд стратегічних комунікацій». Ці майданчики виступають рупорами Кремля для західної аудиторії та діють під патронатом російських спецслужб. У своїх публікаціях зрадник відбілював повітряні атаки рашистів на цивільну інфраструктуру України. Крім того, він намагався штучно дискредитувати командування та бійців українських військ перед іноземними партнерами нашої держави. Полтавець був ідеологічним прихильником рашизму. На початку 2024 року СБУ затримали фігуранта та під процесуальним керівництвом Полтавської обласної прокуратури повідомили йому про підозру за частиною 2 статті 111 «Державна зрада» та частиною 2, 3 статті 436 з позначкою 2 «Виправдовування, визнання правомірної заперечення збройної агресії РФ проти України, глорифікації її учасників». Відомо, що псевдоексперт очолював прокремлівську громадську організацію під назвою «Російська громада Полтавщини» та підтримував збройну агресію РФ проти України. Валерія Лисенко, Кременчуцькі новини.